Жанна Семененко-Руських приїхала із Первомайська. Сьогодні представляє частину колекції символи і барви Трипільського степу, а також рушники. Ось цю сорочку подоляночка жінка вишила для своєї онуки Богданки. Це чисто подільська сорочка, через те подоляночка називається, з дотриманням всіх правил, всіх технологій і всіх технік, притаманних нашому південно-східному Поділлю, адже наш регіон відноситься до південно-східного Поділля. Нитки муліне ДМЦ, техніки тут рахункова гладь, зерновий вивід, так, набірування. Мережка ляхівка, знову набірування, тут теж набірування, зубцювання, набірування і тут теж зазубцьований низ і краї. На стіні розміщені 8 картин Ігоря Карачевського, одна з яких недописана. Це портрет дружини Галини Карачевської. 29 вересня через хворобу Ігор Карачевський помер. Тут представлені роботи різних жанрів. Він писав і маслом, і пастелью, ну тут пастелі немає, і акварель, і графічні у нього є роботи. 28 вересня він ще малював, от, і 29-го, навіть 29-го, коли вже вирішено було, що він їде в лікарню, каже, сідає ще з пів десятої до пів одинадцятої, він ще малював. Чомусь йому казалося, що треба от ще трішечки, ще трішечки. І ще пройдуся по фону, пролісирую, об'єднаю таким світло-голубеньким, висохне, і потім буде все знову. Мета виставки – познайомити глядачів з творчістю та ідеями майстрів та художників Миколаївщини, говорить організаторка виставки Валентина Кривцова. Сьогоднішня виставка увібрала в себе 250 творчих робіт, десятки майстрів, учасників четвертого виставкового циклу. Ви побачите незвичайний мікс, адже наші майстри вже на сьогодні дуже цікаво, гармонійно поєднують традиційне і сучасне мистецтво. Виставка триватиме до 1 грудня. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.